Ну, я вже представлявся голова постійної комісії з питань регламенту Володимир Шаровий. Ну, в зв'язку з тим, що у нас така ситуація складна із відвідуваністю депутатів сесій та комісій, якраз мій депутатський запит спрямований на те, щоб в якійсь мірі знайти важелі впливу на наших депутатів районної ради через лідерів відповідних партій і донесення до громади Жашківського району, до об'єднаних територіальних громад про те, що відбувається і чому в нас так відбувається з відвідуваністю і ситуація, яка склалася не тільки з відвідуваністю, а взагалі в Жашківському районі. Тимчасово виконуючий голови Жашківської районної ради Мазур Людмилі Михайлівни, депутата Жашківської районної ради Шарлоя Володимира, Всеукраїнське об'єднання «Свобода», депутатська група афганців-атовців. 12 червня 2018 року на 23-й сесії Жашківської районної ради Черкаської області 7-го скликання, порушивши регламент, було статтю 17.5 прийнято рішення номером 23.12 про дострокове припинення повноважень голови Жашківської районної ради Саліє Максима Григоровича. Контроль за виконання даного рішення покладено на постійну комісію з питань регламенту, депутатської етики, місцевого самоврядування, правової політики, законності і правопорядку. Я, як голова даної комісії, зобов'язаний звернутися до головуючої на сесії тимчасово виконуючої обов'язки голови Мазур Людмили Михайлівни та до вас, шановні депутати, оскільки бувший голова Салі Максим Григорович систематично порушував регламент та зловживав своїм службовим становищем, про що я неодноразово наводив факти, зокрема на 22-й сесії Жашківської районної ради від 23 березня 2018 року. Крім того, протягом терміну повноважень депутат Салій Максим Григорович ігнорував інтереси своїх виборців, про що свідчить протокол засідання зборів села Конело-Попівка від 13 жовтня 2016 року, де громадою було дано незадовільну оцінку діяльності депутата. За 17 рік депутат Салій не звітував перед виборцями, чим порушив рішення сесії районної ради від 22.12.17 року за номером 9 та показав його зневагу до демократичних засад конституційного ладу та діяльності районної ради. На підтвердження вище сказано, Салій Максим Григорович і написав заяву про складання повноважень голови Жашківської районної ради. Не набагато краще його однопартієць із радикальної партії Олега Ляшка Приходько Костянтин Миколайович, який протягом останніх 2 років не був присутній на жодному засіданні сесії чи комісії Жашківської районної ради. Ну, я вважаю, що саме такі депутати своїми діями і бездіяльністю довели наш район до банкрутства, що визнав і заявив з цієї трибуни ще один член радикальної партії Лєщенко Роман Миколайович. Бажаючи допомогти своєму однопартійцеві Салію Максиму Григоровичу скласти повноваження та уникнути відповідальності, депутат Лєщенко розповів про всі заслуги в лапках екс-голови Жашківської районної ради, під керівництвом якого дослівно відео від 23-го сесії, ця районна рада абсолютно не дієздатна, вона не приймає жодних рішень, не робить ніякої роботи. Районна рада перетворилась на колоніаду, де відпущено все на самотюк. Шкільну мережу, медицину, культуру. Немає в Черкаській області району, де такий хаос в усьому. Навіщо така рада? Жашківський район – банкрут. Це дослівно. І тут присутній наш шановний Роман Миколаївич. Такі факти і оцінку діяльності керівнику Жашківської районної ради дав депутат Лєщенко з метою застерегтися в подальшому від таких горе-діячів, депутатів, які можуть лізти вище і далі, пропоную звернутися до лідера радикальної партії народного депутата Олега Ляшка з подякою в лапках за таких горе-депутатів, щоб наш район і вся Україна знала своїх героїв, щоб
На наступних виборах люди знали, кого обирають, та відсіювалися такі кандидати. Усі ради, які далекі від проблем людей і виборців. І головне, відповідно до регламенту Жашківської районної ради, стаття 59, глава 4, створити тимчасову контрольну комісію в Жашківській районній раді по виявленню фактів бездіяльності, перевищення повноважень, порушення регламенту бувшим головою Жашківської районної ради Салієм Максимом Григоровичем, що могло призвести до економічного занепаду Жашківського району. Прошу поставити на голосування мій депутатський запит та підтримати його з метою наведення ладу в районі. Число і підпис. Ваш покірний слуга. Дякую. Шановні депутати, давайте не будемо вступати в дебати. Зараз цей депутатський запит потрібно прийняти рішення по ньому. Чи включиться він у порядок денний цієї сесії? Тому прошу лічильну комісію провести голосування. Я трошки не зрозумів. Ну, мені дозволили депутати зачитати запит. Я так думаю, що мають проголосувати за рішення. За включення цього депутатського запиту до порядку денного цієї сесії. Сергій Іванович, так? Віталій, ну проголосуйте, за включення чи не за включення. Дайте, будь ласка, коментар. Дивіться, стаття 70.3 регламенту. Розверніться, будь ласка, до людей. Спочатку запит повинен бути озвучений на комісії розглянути, це теж на сесії. Ну, правильно каже Віталій Анатолійович, каже правильно. За це питання на сьогоднішній день порядок денного не включається. Ми направляємо на розгляд комісії. Комісія виносить рішення, чи наступну сесію виносити цей запит, чи не виносити. Поступила пропозиція даний депутатський запит направити на розгляд профільної комісії. Так? Я вибачаюся, ми тут не порушуємо регламент, це ж не звернення, це депутатський запит, який ми завжди голосували за який. Проголосуйте. Шановні депутати, рішення комісії, прошу провести... Ми за запити голосуємо, це не звернення. Сергій Іванович, будь ласка, ще раз чітко поясніть депутатам. Стаття 71.3. Розгляд депутатських запитів, як окремо питання, підлягає обов'язковому включенню в порядок денний пленарного засідання Ради після попереднього розгляду профільної постійної комісії. Після попереднього розгляду? Да. Попередній розгляд був? Не було. Не було. На які основи ми можемо... І самому звернені, ви просите розглянути комісії і прочі. Розглядайте. Шановні члени лічильної комісії, я прошу провести голосування за ту пропозицію, яка була озвучена депутатом Напрієнко, направити даний депутатський запит на розгляд профільної комісії. Це не голосування не проводиться. Голосування цього не проводиться. Це депутатський просто... запит. Олександр Миколаївич, депутатський запит. Ми зобов'язані до голосування по ньому. Просто треба направити на комісію все. То ми не направляємо. Депутатський запит обов'язково голосується. Та не голосується. Сергій Іванович, поясніть, будь ласка. На направлення на комісію не голосується. Сергій Іванович, просто поясніть. Ми маємо голосувати на направлення на комісію. Депутатського запиту. Сергій Іванович, поясніть, будь ласка. Бачиш, на комісії повинно розглянути. Ми голосуємо? Не голосуємо. Чому? Комісія повинна розглянути. Ви скажіть, да, ні. Ні. Все, значить, направляємо депутатський запит на розгляд комісії.